Росія вбиває нас не лише зброєю та ракетами. За 3 місяці війни окупанти скоїли сотні екологічних злочинів і знищують наше довкілля. Навмисно цілять у нафтобази та промислові об'єкти, займаються ядерним тероризмом, окуповують атомні станції. На півдні палають ліси, а окупанти цинічно не дозволяють гасити пожежі. Фахівці попереджають, наслідки екологічного тероризму Росії відчує не лише Україна, але й сусідні держави і весь світ. Поки Кремль та його прихвостні починають стару пісню про ядерну зброю, вкотре шантажуючи світ, Росія вже 3 місяці займається екологічним тероризмом. Навмисне цілить у нафтобази, важливі промислові об'єкти, склади з хімікатами, руйнує очисні споруди, ТЕЦ та газогони у кожній області України. Ми вже дихаємо ще гіршим повітрям. Рашисти контролювали Чорнобильську атомну станцію, рили окопи у рудому лісі, возили важку техніку, здіймаючи радіоактивний пил. І досі окупована найбільша у Європі Запорізька АЕС. Її обстрілювали. Не лише гуманітарна, але й екологічна катастрофа у захопленому Маріуполі. Росіяни вбили щонайменше 20 тисяч мирних людей. Маріупольці ховали рідних та сусідів просто у дворах. Багато загиблих досі під завалами. Нині окупанти намагалися дати воду до будинків і затопили більшість вулиць, могили розмило. Сама велика проблема – це бактерії, які потрапляють у воду, в ґрунтові води, потім в морі і в річку. Люди, які там залишалися, друзі, там, з якими спілкувався, вони кажуть, що в деяких місцях просто запах такий стоїть трупний, що просто ти не можеш дихати. Не маючи питної, маріупольці вимушені черпати отруєну воду з калюж. УВОЗ вже говорять про ймовірність поширення холери та чуми в місті. А ще величезна кількість сміття, зруйнована каналізація. Це все потрапляє в Азовське море. Поки територія окупована, оцінити масштаби загрози неможливо. Це може бути ще гірше. Що ще може бути, як що робиться, знаючи, як росіяни взагалі відносяться до екології навіть в своїй країні, і як вони робили у Донецьку з шахтами, затоплюючи шахти. Через бойові дії. На цій землі виросте. Будь-який вибух будь-якого боєприпасу – це хімічна реакція. Частина реагентів прореагувала, потрапила в атмосферу. Сірка, важкі метали. Воно нікуди не подінеться дуже надовго. 4 мільйони гектарів полів у нас заміновані, а ще знищена ворожа техніка. Це канцерогенне сміття, яке потім потрібно буде утилізувати. Наслідки російської агресії ми ще довго відчуватимемо, навіть після перемоги. Забруднені ґрунти важкими металами, канцерогенами будуть, власне, зрештою опинятися на нашому столі у вигляді городини. Забруднена вода буде потрапляти до нашого організму різними шляхами, і зрештою ми будемо менше жити. У Чорному морі затоплені кораблі, заміновані акваторії. На півдні вже фіксують випадки загибелі дельфінів та птахів. І це злочини не тільки проти України, а проти всіх держав Чорноморського регіону. Міністерство екології разом з громадськими організаціями фіксують усі екологічні злочини РФ, створили офіційний ресурс «Екозагроза». Окупант повинен відповісти за все перед судом і відшкодувати Україні збитки, екологічні зокрема. І це може бути вперше в історії. Збитки довкіллю для когось, здавалося б, віртуальні, але це збитки. Вони майже такі самі, як економічні збитки. Поки шкоду довкілля оцінюють у 204 мільярди, але війна триває. Відбудувати будинки чи дороги після рашистів ми зможемо. Але багато екосистем вже знищені, великі території під загрозою. І це злочини Росії проти всієї планети. Наталя Кулик, Факт ICTV. Єдині новини.